Я прийшов зі своїм старшим братом, думали недовго, приблизно хвилин 30. І просто двоє вирішили, що прийдемо вакцинувати. Трохи боюсь цього вірусу, який зараз заповнив світ. За статистикою від неї достатньо велика смертність, тому я б не хотів опинитися в цій плачевній статистиці. Я прийшов з меншим братом, тож не так страшно, якщо двох. І так, щоб я його прям заохочив, такого не було, ми просто вирішили піти. Вони в мене дуже дорослі, їх мовити на щось практично нереально. То була їх власна практична ініціатива, я просто давала дозвіл. Вони вакциновані від усіх хвороб, які вакцинують дітей. І від грипу ми вакцинуємося в тому числі. Тому це для нас просто одна із багатьох вакцин. Ми знаходимося, власне, в червоній зоні через захворювання дітей. Школи закриті, онлайн-навчання, контактні по дитячих садочках. Дуже багато дітей хворіє. Звертаюся до батьків. Шановні батьки, щепити треба дітей юнацького віку. Чим більше буде щеплених, тим швидше виробиться імунітет у нашого населення України.